Друзі, вітаємо! Усім доброго ранку! Слава Україні! Слава нашим силам оборони! Російським окупантам, звичайно, сьогодні бажаємо зранку всіх найгірших небесних кар. І не лише небесних, але от українські дрони вже до Калуги долетіли сьогодні зранку. Будемо сьогодні з вами говорити про найважливіші новини 30 серпня, п'ятниці в Україні і світі. У студії 24-го працюють Анастасія Зазуляк і Андрій Дрозда. Як завжди, ми раді вас бачити. Серед найважливіших тем сьогоднішнього дня, яким, очевидно, приділимо найбільше уваги, це втрата першого літака F-16 в Україні. Це вже офіційно вчора підтвердили і у нас в Генштабі. Тема надзвичайно складна, навіть трагічна, але про причини і обставини цієї ситуації, цієї втрати будемо сьогодні говорити і з авіаційними експертами. Зокрема, тим часом Росія огризається на Курщині. Там нібито росіяни відбили населений пункт Коренєво. І що там відбувається насправді, реакції, власне кажучи, і наших військових, і європейських дипломатів на Курську операцію теж будемо сьогодні оглядати. Ну, а генерал Сирський поїхав у Покровськ, адже на Донеччині дуже серйозна ситуація склалася саме на цьому напрямку. Аби її стабілізувати, головнокомандувач якраз прибув на місце подій, на місце боїв навколо Покровська. Але починаємо наш сьогоднішній ранковий ефір, як завжди, із огляду подій, які сталися за ніч, а саме пов'язаних із російськими шахедними, в першу чергу, атаками. Ракет значною мірою, скажімо так, росіяни не запускали в великій кількості цієї ночі, але зосередились на хвилях ударами дронами камікадзе. І є з кількох регіонів у нас повідомлення про те, що там боролися із шахедами. Є навіть випадки влучання, на превеликий жаль. Отже, далі детальніше саме про це. Станом на цей момент зараз ще немає статистики від повітряних сил, скільки саме шахедів вдалося збити цієї ночі, але враховуючи із повідомлення від місцевих ОВА на сході, на півдні нашої країни, зрозуміло, що все ж таки трохи було цих шахедів, і повітряна робота тривала дуже активною. Була дуже активною. От спочатку фактично від півночі вже почалася повітряна тривога. Вона тривала спочатку на півдні і на сході країни, і загалом тривала вона майже до 4-ї ранку. Було й чутно роботу на Дніпропетровщині. Також писали повітряні сили про те, що рухалися деякі шахеди на Кривий Ріг, також із Запорізької області рухалися на північ Херсонщини. Тобто фактично навіть до Вінниччини долітали ці шахеди, потім поверталися знову на Дніпропетровщину і знову ж таки навіть на Сумщину, також із Курщини запускали росіяни цієї ночі шахеди. Тож було дуже багато, скажімо так, областей, яких червоних цієї ночі, і дійсно наші повітряні сили працювали фактично і на сході, і в центрі, і на півдні, тому що навіть в напрямку Хмельниччини також летіли шахеди, але десь уже на Вінниччині вдалося швидше за все їх знешкодити. Але от тим не менше маємо станом на ранок інформацію з декількох ОВА про те, якою була ця ніч. І от, зокрема, наприклад, Сергій Лисак із Дніпропетровської ОВА вже написав пост про те, що дійсно 4 шахеди збили над областю лише цієї ночі, саме над Дніпропетровщиною. І от, крім того, ворог бив з важкої артилерії, застосовував дрони камікадзе, скидав боєприпаси з БПЛА, а також обстрілював з РСЗВ «Град». І от знову ж таки під ударом була Нікополь та Марганецька громада, але от стосовно шахедів, коли тривала бойова робота, зараз відомо, що є пошкоджене підприємство. Але, на щастя, люди не постраждали. На цей момент не було людей у цьому підприємстві, але бачимо, що якийсь уламок шахеда, можливо, під час бойової роботи упав все ж таки на це підприємство. Ось, і от бачимо, такий трохи пробило дах внаслідок, власне, так, бойової роботи, яка тривала у небі. Ну от і крім того, також маємо повідомлення із Полтавщини. Філіп Пронін, голова Полтавської ОВА, написав також про те, що ворог завдав ударів БПЛА по промисловому об'єкту на Полтавщині. На щастя, ніхто не постраждав. Також, напевно, внаслідок бойової роботи щось десь та й впало на один із промислових об'єктів. Вночі нікого не було там, тому, на щастя, маємо без постраждалих, без жертв. Фотографів поки не публікують з місця події, але, очевидно, щось трохи пізніше ще
з'явиться. Тож бачимо так, що стосовно шахедів, станом на зараз відомо, що все ж таки є деякі пошкодження на Дніпропетровщині, а також є пошкодження у Полтавській області і в обидвох так областях. Це саме стосується промислових об'єктів. І, на щастя, люди не постраждали, так і цивільні якісь об'єкти, будинки також не були пошкоджені. Однак це не стосується, знову ж таки, Сум, тому що маємо не дуже негативні новини саме, власне, із самих Сум. Сумська ОВА вранці повідомила про те, що у ніч ворог завдав авіаційного удару по цивільній саме інфраструктурі міста Сум, і в результаті чого здійнялася пожежа. Відомо, що от, за інформацією місцевої влади, наслідок пожежі, бачимо зараз пост Ігоря Кальченка, що так, за інформацією, зараз внаслідок пожежі спостерігається досі задимлення повітря в окремих мікрорайонах міста. І от жителі просять щільно зачинити вікна, двері і по можливості не виходити із приміщень до повної ліквідації наслідків ворожої атаки. На жаль, маємо попередню так інформацію про те, що все ж таки є потерпілі. Зараз над ліквідацією цих наслідків працюють всі аварійно-рятувальні служби. І сама інформація про наслідки уточнюється. Точно бачите, не конкретизує, що саме за об'єкт попав під ворожу атаку. Але відомо точно, що це була цивільна інфраструктура міста Сум. Виникла пожежа, працюють рятувальники. І, на жаль, маємо потерпілих. Поки також нічого не відомо про їх стан, але думаю, що найближчим часом Сумська ОВА оновить інформацію стосовно того, що відбувається в самому місті. Тож бачимо, що ця ніч знову ж таки була неспокійною, так, і от з'являється буквально щойно з'явилася інформація про стосовно потерпілих, поранених. І от кажуть, що в Сумах поранено 9 людей якраз через нічну атаку по підприємству. Знову ж таки, з'явилася інформація, що це було таке підприємство, ось якесь, можливо. Тому от відомо про 9, принаймні, постраждалих. Ну, бачимо, що ніч була дійсно такою неспокійною, шахедів було доволі таки багато, десь були і ракетні удари у прифронтових містах. Але будемо чекати вже від повітряних сил детальніше інформації про те, що вдалося збити, де тривала ця бойова робота і які є наслідки цієї нічної атаки. Ну, і тим часом на території Росії так само було гучно у кількох регіонах. Пов'язано це було, звичайно, із польотами і ударами українських безпілотників. От росіяни повідомляють офіційно про те, що їхні 3 регіони було атаковано, а також анексований Крим теж відвідали українські дрони. Найдалі, очевидно, наші дрони залетіли із того, що повідомляють росіяни станом сьогодні на ранок, до Калуги, до Калузького регіону, поруч із Москвою, доволі далеко в глибину Росії. І там губернатор цієї області, Шапша, його прізвище, повідомив про те, що на околиці міста Калуга збито 4 безпілотники. Зрештою, маємо і кадри роботи цієї росіян по повітряних цілях. Якісь вибухи справді там лунають, і бачимо, що дим підіймається в небі. Чи були влучання, достеменно невідомо. Ну, бачимо, є такі кадри, які от росіяни блюрять, і до кінця зрозуміти не ясно з цих кадрів, не можна зробити висновок, чи були там вже приземлення самих дронів, от удари по наземних цілях, чи їм таки вдалося усі їх ліквідувати. Від Калуги до українського кордону понад 250 кілометрів. Це та віддаль, на якій українські дрони дуже спокійно, скажімо так, вже літають, завдають ударів, і це абсолютна буденність. Нас вже й не здивувати ударами там на 1500 кілометрів глиб Росії до Казані, до Мурманська долітають дрони. Калуга – це вже цілком, скажімо так, мало не щодня, по декілька разів можна проводити такі атаки. Крім Калузької області, в Брянській області 11 безпілотників було збито, тобто дуже багато фактично роботи було зроблено в північному напрямку, у цьому регіоні прикордонному з Україною. Ну і також у Білгородській області теж дрони з'являлися. Там, я нагадаю, місцевий теж губернатор Гладков днями заявив про те, що у 20-кілометровій зоні біля українського прикордоння фактично усі школи будуть переведені на дистанційне навчання, і крім того продовжують відселяти людей із населених пунктів. І вже близько 20 сіл, селищ відселено якраз прикордонних поблизу Грайворона, Шебекіно та інших російських міст, де відбуваються і бойові дії, і удари дронами регулярні. От нібито заради безпеки населення заборонили цивільному населенню перебувати у своїх же домівках, у цих населених пунктах. Спочатку було 14 сіл, а потім список постійно поповнювався, і вже близько 20, або й понад 20 сіл
фактично було відселено у Білгородській області. Ну і крім того, росіяни заявляли днями про бойові зіткнення в районі Ніхатєївки і Журавлівки в Білгородській області, але достеменно з'ясувати масштаби тих боїв, що там насправді відбувалося, не вдалося. З українського боку не було жодних коментарів на цю тему. Чи це була, власне, якась локальна операція, чи більший рейд, поки що складно зробити якісь такі висновки. От Гладков пише сьогодні зранку про те, що 3 населені пункти Білгородського регіону були атаковані дронами: село Петрівка, Бочківка і селище Горьківське. Про постраждалих не пише, каже, що там домоволодіння постраждали, тобто приватні будинки. Ну і Крим так само. Крим теж було атаковано дронами і цієї ночі, і попередньої доби. Попередньої доби ми вже маємо підтверджені дані про те, що із моря, і з повітря атакували якраз український півострів, тимчасово окупований росіянами, безпілотники. І якраз там місцевий, власне, представник окупаційної влади у Севастополі Розважаєв писав про те, що відбивають повітряну атаку. Про морську не згадував, але вона теж відбувалася. Згодом уже і відповідні дані об'єктивного контролю, кадри з'явилися з Севастополя на цю тему. Цієї ночі теж в Криму було гучно, теж лунали там вибухи, і це було пов'язано із появою безпілотників. Так, дійсно було доволі гучно цієї ночі у Криму. І от станом на зараз, принаймні, російське мінвбивство повідомило про те, що тільки один безпілотник долетів до Криму і його там успішно знищило. Нам відомо, що безпілотники по одному не літають. Ну, так, це абсолютна рідкість, коли один дрон летить. Вони летять, як правило, більшій кількості. І насправді телеграм-канали і місцеві мешканці дуже активно повідомляли вночі в Криму, що було чути багато вибухів. І от, зокрема, 4 вибухи тільки було чути, наприклад, над селищем міського типу Кіровський. А от саме Міноборони каже, що доволі таки багато ніби їм вдалося збити цих літальних апаратів. Кажуть, що 18 всього безпілотників летіло цієї ночі на території Російської Федерації, 11 було збито на території Брянської області, 4 над Калузькою, 2 над, власне, нашим тимчасово окупованим Кримом і 1 над Білгородською областю. Хоча от те, що стосується, наприклад, Білгородської області, хоча каже от Міноборони російське, що тільки 1 було збито, але от сам губернатор писав, що все ж таки були атаковані 3 населені пункти регіону: село Петрівка, село Бочківка та селище Горьковське. І от пошкодження отримали приватні будинки. Тобто, попри те, що, каже Міноборони, було збито 1 безпілотник, але атаковано було аж 3 селища. Тому, можливо, все ж таки щось таке і долетіло до свого пункту призначення. Ну, а тим часом у нас є трохи оновлені із наслідками обстрілів, які були сьогодні вночі. Зокрема, з'являються вже фотографії із Сум. Нагадаємо, що була атакована цивільна інфраструктура цієї ночі російськими шахедами. І от станом на цей момент відомо, що є вже 9 травмованих людей. І знову ж таки місцева влада дуже просить щільно закрити вікна всіх місцевих і сидіти вдома. Ось так виглядають Суми станом на цей ранок. Невідомо, що точно це був за об'єкт, кажуть, промисловий. Темний дим може вказувати на горіння або якихось паливомастильних продуктів, нафтопродуктів, або ж гуми, тобто склад шин може горіти, щось подібне. Бачимо, що дим дуже густий, чорний, і справді може це задимлення зашкодити здоров'ю місцевих мешканців. Так, тому ось станом на цей момент відомо, нагадаю, про 9 людей, які травмовані. І дуже наполегливо рекомендують, просять місцева влада про те, щоб не виходити зараз на вулицю, поки принаймні триває оця робота з ліквідації. Всі пожежники, рятувальники на місці події намагаються ліквідувати наслідки обстрілу нічного, але бачимо, що все ж таки цієї ночі Суми постраждали чи не найбільше, і от якесь влучання таке і відбулося. Ну, у нас подібна історія була у Тернополі минулого тижня в зв'язку з російськими ударами. Там теж через задимлення людям не рекомендували відчиняти вікна, і якийсь час зберігалася така загрозлива ситуація, але згодом усе стабілізувалося. Що ж, перейдемо до однієї з основних тем сьогоднішнього дня. Вчора, фактично до вечора, з'ясовували ми усі обставини того, що сталося з українським винищувачем F-16 26
серпня, і знаємо, що з'явилася інформація вже згодом підтверджена. Спочатку в західній пресі з'явилася інформація, потім вже підтверджена від нашого військового командування про те, що справді в ході відбиття ракетної атаки росіян, масованої атаки, на понеділок 26 серпня, було втрачено один літак-винищувач F-16, і при цьому, на жаль, загинув і льотчик, який керував цим літаком. От вчора вже від Генштабу ми отримали фактично таке комюніке, вже текстовий коментар стосовно цього інциденту, трагічного інциденту, трагічної втрати. Отже, в ході повітряного бою літаки F-16 демонстрували свою високу ефективність. Бортовим озброєнням було збито 4 крилаті ракети ворога. Під час заходу на наступну ціль одним із літаків був втрачений зв'язок. І, як з'ясувалося пізніше, літак зазнав катастрофи, льотчик загинув. Для з'ясування причин аварії призначена спеціальна комісія Міністерства оборони України, яка працює в районі падіння літака. Ось таке повідомлення від наших Збройних сил, від Генерального штабу. І ми вже знаємо, оскільки і повітряні сили коментували цю тему вчора наприкінці доби. Знаємо також ім'я льотчика, який загинув. Це Олексій МС із позивним «Мунфіш». Відомий український пілот, льотчик. Він відомий насамперед тим, що брав участь у поїздках до Сполучених Штатів, поїздках із адвокації, з просуванням взагалі ідеї надання Україні літаків F-16. Одним із таких пілотів був Андрій Пільщиков-Джус, який трагічно загинув рік тому, минулого року. І іншим був якраз Олексій Мес Мунфіш. Джус і Мунфіш – це два відомі, такі публічно відомі українські пілоти, льотчики, які просували ідею надання Україні F-16. Ось якраз на цьому фото вони тут разом. І в багатьох ефірах американських медіа вони брали участь, якраз спілкувалися англійською безпосередньо із аудиторією в Сполучених Штатах, якраз цю тему захищаючи, просуваючи, популяризуючи надання Україні F-16, літаки F-16. Тому подія, яка сталася в понеділок, вона подвійно трагічна. Це подвійна втрата. Літак то таке. Нам літаків нададуть західні союзники більше таких винищувачів F-16, хоча це безумовно теж втрата, але техніку можна компенсувати, такі подібні втрати. І в цьому випадку ми, звичайно, горюємо, перш за все, через втрату українського льотчика, причому непересічної особистості, людини, яка доклалася до того, аби у нас з'явилися якраз літаки F-16, досвідченого льотчика, вже посмертно звання полковника Олексію Месу якраз надали наші командувачі військові. Так, він у ранзі підполковника воював. 31 рік був Олексію Месу на момент загибелі. Похорон відбувся вчора, як повідомили. В наших повітряних силах з'явилися і кадри, власне, із прощання із цієї події. Але ми зараз бачимо, власне, кадри, які з'являлися раніше за участі нашого льотчика, пілота із Данії, де проходили наші військові підготовку. І Мунфіш, Олексій Мес брав участь у цьому навчанні. Взагалі знаємо про те, що у понеділок у ході відбиття ракетної атаки Олексій Мес збив декілька ракет і шахет російський, але от далі відбулося щось до кінця не з'ясоване. І версії жодних не повідомляють у повітряних силах, які зараз розглядають, але на умовах анонімності повідомили представники повітряних сил журналістам «Голосу Америки» ті версії, які зараз фактично комісія буде розглядати. Серед них технічна несправність літака, помилка пілота, тобто людський фактор, і також не виключають ймовірність завдання дружнього вогню, тобто йде мова про ймовірне відкриття вогню засобами протиповітряної оборони в ході відбиття ракетної атаки, ракетно-шахедної російської. Можливе було влучання і по літаку. Цю версію не відкидають, але знову ж таки це версія, яка прозвучала на умовах анонімності для журналістів «Голосу Америки» української редакції. Крім того, вчора першими вийшли із заявою, з новиною про втрату F-16 в Україні
журналісти The Wall Street Journal, вони написали, що літак розбився в ході аварії, тобто він був знищений в ході якогось інциденту, не писали достеменно про влучання ракети або ж про інші детальні обставини цієї трагічної ситуації журналісти The Wall Street Journal. Отже, така у нас склалася ситуація, що фактично визнано уже на офіційному рівні втрату цього літака. Про те, що могло статися, наскільки це, скажімо так, втрата чутлива для наших повітряних сил, і як діяти далі, аби подібних випадків не ставалося, або вони були вкрай рідкісними, скажімо так. Про це говоримо далі із Анатолієм Храпчинським, заступником гендиректора компанії з виробництва засобів РЕП і експертом з авіації. Пане Анатолію, ми вас вітаємо у нашому ефірі. Доброго ранку. Доброго ранку. Тема у нас сьогодні непроста для розмови, тому що це велика трагедія не лише для повітряних сил, але й для всієї країни, те, що сталося в понеділок. Ми дізналися про цю ситуацію лише вчора, коли вийшла інформація на широкий загал через західні медіа. І от що ми можемо достеменно зараз сказати про те, що сталося? Ті версії, які прозвучали зараз від журналістів «Голосу Америки», наскільки вони, скажімо, чи є там основна версія, наскільки вони вірогідні, ці версії, чи якась із версій, скажімо так, першорядна, інші можуть бути, скажімо так, додатковими. Прокоментуйте, будь ласка, от свої міркування стосовно цього. Давайте почнемо з того, що у нас зараз відбувається повномасштабне вторгнення Російської Федерації. Ми бачимо, скільки повітряних цілей було завдано в понеділок по території України. Тобто це понад 200 цілей. Ми кажемо про те, що засобів, якими захищала СБУ України від таких масованих ударів, недостатньо. Тобто перенавантаження системи, перенавантаження сил протиповітряної оборони за рахунок великої кількості повітряних сил і малої кількості засобів протидії. Тому я би зазначив, що наразі зрозуміло, що будуть з'являтися там певні версії, будь-які версії з боку різних представників заяв. Але тут треба зрозуміти, що існують програма виконання розслідування, яке передбачає повне деталізоване розслідування всього часу з початку зранку і до закінчення, тобто, кажемо так, процедури цієї доби, коли це сталося. І тут треба зрозуміти, що будь-які заяви можуть бути неофіційні заяви, це не просто чиїсь міркування. На мою думку, треба дочекатися більш детальне розслідувань, тому що ми маємо досвід, коли звинувачували екіпаж в тому, що він винен в загибелі цивільного літака. Давайте пригадаємо збиття українського літака МАУ в Тегерані, коли спочатку звинуватили екіпаж, але як виявилося потім, що це була робота іранських засобів протиповітряної оборони. Тобто тут треба зрозуміти, що будь-які заяви, вони чутливі для суспільства, і враховуючи те, що Україна втратила досвідченого пілота, який не тільки пілотував, але й виборював право мати Україні F-16. Тому, на мою думку, треба все ж таки дочекатися офіційних заяв, зрозуміти, що це буде більш правдива інформація, ніж ми зараз будемо розуміти і шукати рішення, що саме було. Що саме було, можуть знати лише ті люди, які були безпосередньо задіяні до атаки, до відбиття атаки, керування цією відбиттям. Пане Анатолію, але в теорії, в принципі, скажімо так, бачимо, що принаймні із публікацій в пресі ми розуміємо, що не відкидають версію про дружній вогонь, про так званий дружній вогонь, так це явище friendly fire називають англійською мовою, відкриття вогню, скажімо так, із засобу ППО по своєму ж борту. Ми подібні випадки вже фактично підтверджені знаємо, скажімо так, зі стану ворога. Там були випадки, коли росіяни, неодноразові, регулярні випадки, так, коли російські засоби ППО відкривали вогонь по своїх же літаках різного типу, включно там із, кажуть, навіть цими А-50 літаками дальнього радіолокаційного виявлення, але там різні версії у нас не з'являлися. То інша історія. Тут питання в тому, власне кажучи, чи цю версію можна зараз, скажімо так, виключити, чи ми припускаємо, що вона
могла мати місце так за певних обставин, зважаючи те навантаження от в ході масштабної ракетної атаки, яку витримували наші системи ППО, наші всі військові, які відбивали цей напад ворога у понеділок. Тобто цілей було надзвичайно багато. Ми вже в принципі казали, понад 100 ракет було збито приблизно 100 шахедів, так, і загалом це наймасштабніша була взагалі в історії атака ракетно-шахедна комбінована по Україні. В ході цієї атаки, на жаль, ми втратили літак F-16. І тут вже різні спекуляції з'являються. Є народна депутатка відома, так, Безугла, яка вже навіть вийшла своїми інсайдами і заявляє навіть, яким типом системи зенітно-ракетної було цей літак збито. І тут відразу ж в обивателя виникає питання про систему свій-чужий, про запобіжники, які би мали діяти в таких ситуаціях. Що можна з цього приводу сказати? Чи є якісь протоколи, є якісь технічні обмеження, бар'єри, моменти, які мали би унеможливлювати таку ситуацію в принципі? Ми зараз не стверджуємо, що сталося саме вона, але от як діють в такому випадку саме фахівці, саме військова авіація і підрозділи протиповітряної оборони, чи координують вони свої дії? Ну, по-перше, давайте не забувати, що насправді є система свій-чужий, і ми кажемо, якщо по заяві пані Безлуги дві системи, які працюють на єдиному протоколі, можуть знищити одну до одного, то є питання. Тому насправді давайте не прислуховуватися до людини з медичною освітою, чи я не знаю, якої там освіти, яка зовсім ніякого немає до авіації або до Збройних сил, окрім просто своїх поїздок на лінію бойового зіткнення. Тому я би зазначив, що я взагалі не допускаю цієї версії, тому що, на мою думку, є незлагодженість роботи і на автоматичному рівні, без людського фактору, не може допустити такої події. Зрозуміло, що можна допускати будь-які ситуації, що могло статися. Але треба зрозуміти, що тут є відпрацьований механізм, який в якому навіть при виявленні повітряної цілі оператор, який сидить за засобом протиповітряної оборони, розуміє, чи це літак, чи це ракети. І вони дуже відрізняються на радарі безпосередньо засобу протиповітряної оборони. Тому, знов-таки, тут треба зрозуміти, велика кількість маніпуляцій зараз з'являється, і на фоні будь-яких подій, які відбуваються зараз, це буде використано знов-таки проти України за рахунок активної роботи пропагандистських пабліків. Але тим не менш, треба зрозуміти, що будь-які версії можуть бути і будуть розглядатися, це безумовно, це правила проведення слідства. І знов-таки все, що треба буде дізнатися, це буде взято з рештків літака, з певної інформації, тому що вся ця інформація прописується, записується і ведеться певні журнали, які всі дії кожного із військових, які були залучені до відбиття атаки, будуть занотовані. Тому, в принципі, я хочу ще раз наголошити, що не треба слухати експертів, які не мають до цього ніякого відношення. Треба зрозуміти, існує процедура. Процедура визначення причини, розглядається декілька варіантів, і те, що названі причини, це класична процедура виявлення, чому сталася авіатроща. Ми знаємо, так, вчора у Генштабі писали про те, що вже створена комісія, і вона буде займатися розслідуванням цього інциденту і буде з'ясовувати усі обставини. І дійсно, наразі офіційних версій не звучало жодних. Тому все, про що зараз йде мова, це лише джерела у ЗМІ, або ж, власне, пані Безугла, яка вважає, що може коментувати такі от причини катастрофи F-16. Тим не менш, те, що ще також стосується F-16, буквально нещодавно з'явилася інформація про те, що Сполучені Штати, ймовірно, створили для наших українських тепер F-16 нову версію радіоелектронної боротьби, яка якраз стоятиме на винищувачах. І от, що це така дуже унікальна система, якої наразі немає у жодної іншої країни. Що це може бути за система і як вона підсилить наших пілотів на F-16? Система протидії, попередження пілота про можливу загрозу з боку протиповітряної оборони, тобто ми кажемо про те, що це система, яка попереджує, що в бік літака було випущена, наприклад, ракета класу повітря-повітря або поверхня повітря. Більше того, ця система допомагає створювати певну проблематику для ракет, які летять в бік літака, для того, щоб в них не влучили.
Мабуть, ключовою складовою цієї системи і таким великим плюсом є те, що ця система зроблена на базі пілону. Тобто ми кажемо про те, що літак не втрачає підвіз з корисним навантаженням. Тобто на цей засіб можна буде додати, наприклад, або ракету, або авіабомби вільнопадаючі, або крилати. Тому, в принципі, ми кажемо про те, що кількість засобів озброєння на літаку не зменшується, а навпаки додається. Тому що треба зрозуміти, що більшість таких контейнерів, які виконують певні функції, забирають місце з корисним навантаженням літака. Також стосовно ще літаків, буквально на днях була велика прес-конференція Володимира Зеленського, де він говорив про те, що нам ще необхідно, і от згадував про допомогу від Польщі, і от казав, що дійсно увага Польщі до української обороноздатності дещо знизилась. І от в ході цієї прес-конференції Зеленський нагадав, що Україна дуже чекає на постачання мігів від Польщі, але наразі такого рішення немає. Наскільки ось ці міги польські могли би посилити нашу авіацію, наскільки вони потрібні і як їх можна використовувати? Безумовно, посилили, тому що це бойова одиниця, до якої допущена більшість пілотів українських, і вона може бути одразу ж задіяна для виконання бойових задач. Знов-таки треба розуміти, що Польща очікує отримання літаків F-35 і пропонує Сполученим Штатам надати літаки F-16 замін того, що вона передасть Україні літаки Міг-29. Тому тут треба зрозуміти, що деякі країни вирішують свої питання за рахунок того, що буцімто допомагають Україні надати озброєння. Нам тут треба вести більш роботу дипломатичну і пояснювати, що навіть та сама країна Польща вже бачить, як до неї залітають шахеди, які вона не збиває. Тому, в принципі, тут треба вести розмову щодо посилення нас за рахунок того, що ми можемо забезпечити захист тої самої Польщі. І також стосовно ворожої авіації дуже багато з'являється зараз інформації. Зокрема, наприклад, Wall Street Journal писали про те, що росіяни 90% своїх літаків перенесли на військовій базі, які не є в радіусі дії ракет «Атакамс». Хоча зараз досі Україна не може атакувати нібито так іноземним озброєнням саме ці аеродроми, хоча ведеться про це так от зараз робота, але тим не менш вже є така інформація, що Росія вже переміщає ці літаки. Наскільки така інформація може відповідати дійсності і як загалом переміщення цих літаків може вплинути як на російську ворожу авіацію, так і взагалі на поле бою, наприклад, у прифронтових містах? На жаль, Росія воює до останнього військового, до останнього літака. Тому, на мій погляд, найближчим часом ми не побачимо активну передислокацію літаків тактичної авіації, тому що стратегічна авіація знаходиться в достатній відстані для того, щоб не влучити по неї ракетами «Атакамс». А щодо тактичної авіації, тут слід зауважити, що за рахунок активної роботи наших безпілотних авіаційних систем ми суттєво прорядили можливості Російської Федерації в питанні експлуатації цих літаків, цих аеродромів, які знаходяться близько до кордонів України. Тому я би зазначив, що, скоріш за все, не так передача атакамсів, тому що атакамсами Україна давно використовує, а питання щодо передачі або питання щодо можливості ударів по території Російської Федерації західними зразками озброєння, воно таке дуже нежваве вирішується. Тому, на мою думку, Росія могла би передислокувати якусь кількість літаків, і це безумовно було б пов'язано з тим, що Україна активно працює по цих аеродромах. Але тим не менш слід не забувати, що за останні місяці вибито велика кількість аеродромів, і в будь-якому випадку Росія далі намагається стримати літаки на близькій відстані до лінії бойового зіткнення, тому що за рахунок цього вони можуть просуватися по території тимчасово окупованої України. Тобто ми кажемо про за рахунок того, що вони використовують активно керовані авіабомби, крилаті ракети малої дальності, це допомагає їм просуватися на лінії бойового зіткнення. Пане Анатолію, ми обговорили вже одну із версій, так, яка звучить в інформаційному просторі стосовно причин втрати F-16 і загибелі пілота. Є й дві інші версії, які принаймні якраз журналісти «Голосу Америки» озвучили, посилаючись на свої джерела у повітряних силах. Це технічна несправність літака самого і це людський фактор, помилка пілота. Що ми можемо сказати про ці дві версії у загальних рисах? Бо відразу ж таки теж почались різноманітні
різноманітні припущення там просто обивателів у соцмережах, що нам застарілі літаки передали, що ці літаки не першої свіжості, вони там багато років літали, і от їх віддали Україні, і от дійсно може сталося так, що цей літак був не до кінця справний. І стосовно підготовки льотчика, ми ж розуміємо, що льотчик був досвідчений, проходив тривалу підготовку за кордоном, саме якраз навчався літати, виконувати бойові завдання на цього типу літаках, на F-16. Отож, в загальних рисах, скажімо так, наскільки це припущення, що літак міг бути несправний, вірогідне, і стосовно підготовки льотчика Олексія Меси. Давайте тоді по-іншому відповім. Дивіться, у нас треба зрозуміти, коли проводиться розслідування щодо авіатрощі, допускаються будь-які версії. Кожна версія обробляється спеціальною комісією, розуміючи, чи сталося це з причини, наприклад, там технічної несправності, помилки екіпажу або, мабуть, якогось удару з боку засобів протиповітряної оборони. Але тут треба зрозуміти, що з урахуванням того, що це літак належить компанії Lockheed Martin, тобто виробник Lockheed Martin, в будь-якому випадку до комісії будуть залучені представники виробника літака або представники будь-яких озброєнь, які були залучені до виконання бойових завдань чи 26 числа. Тому, в принципі, тут треба зрозуміти, що не буде це проводитися українська комісія, тому що це теж можуть маніпулювати цією інформацією. Тут треба розуміти, що до комісії будуть допущені і представники виробника, що дозволять зробити повний аналіз ситуації і перевірку, чи могла бути це несправність за рахунок там технічних якихось поломок, чи це може бути якась помилка екіпажу. Але знов-таки треба зрозуміти, що всі ці версії – це обговорення в експертне середовище, які не допущені зараз безпосередньо до реальних документацій, до реальних залишків літака для того, щоб зробити правдиві висновки. Тому, на мою думку, можна допускати будь-які, і вони допускаються будь-які можливі ситуації щодо причини авіатрощі, але треба зрозуміти, що це лише версії, які в будь-якому випадку передбачають проведення розслідування. Ну і ще таке питання, знову ж таки, воно із розряду різноманітних домислів. Як ситуація, ця, що склалася цього тижня із втратою цього винищувача, може вплинути на подальшу нашу співпрацю в напрямку розвитку винищувальної авіації? Ну, знову ж таки, чи не уповільнить це передачу наступних партій F-16 в Україні? Чи ми розуміємо, що це війна і такі випадки, їх уникнути фактично неможливо? Давайте почнемо, що це війна. І в будь-якому випадку цієї втрати не було б, якщо б Росія не напала на територію України. Треба розуміти, що західні партнери розуміють про те, що техніка може втрачатися під час бойових дій, і ми це чули навіть до передачі літаків F-16, що більшість західної спільноти, яка була долучена до передачі літаків, розуміли, що можливо буде втрата літаків під час бойових дій. Тому, на мою думку, це ніяк не вплине на подальшу роботу щодо отримання літаків. Ну і безумовно треба розуміти, що за рахунок більшої кількості літаків можна буде казати про більш якісний захист повітряного простору і що таких випадків не буде зовсім. Дякую дуже за відповіді, за обговорення цієї непростої теми. З нами був Анатолій Храпчинський, експерт із авіації. Говорили ми про втрату винищувача F-16, першу втрату таку, і сподіваємося, що і останню в наших повітряних силах. Ну і, власне, загибель пілота Олексія Меси з позивним «Мунфіш». Ця трагедія сталася у понеділок, 26 серпня, у ході відбиття масованого обстрілу ракетного і шахедних атак з боку росіян. І, власне, зараз 3 версії розглядають за попередньою інформацією, яка у пресі звучить. 3 версії розглядає відповідна комісія Міністерства оборони України, ведеться розслідування. Серед цих версій помилка пілота, несправність технічна літака і також дружній вогонь, тобто відкриття вогню засобами ППО по повітряних цілях. Внаслідок такої помилки теж могло статися найгірше. От, власне, далі будемо чекати вже деталей, які будуть з'являтися по ходу стосовно цієї історії.
Що ж, ця ніч була знову ж таки для нас також неспокійною. І от щойно буквально командувач повітряних сил Микола Олещук опублікував дані про те, скільки шахедів, ракет і всієї іншої нечисті летіло на територію України цієї ночі, і що наші повітряні сили змогли знешкодити, скільки вдалося збити. Тож цієї ночі 18 шахедів запустили росіяни на території нашої країни, і от нашим повітряникам вдалося збити 12 із них. Так, 4 ще локаційно були втрачені, тобто, як уточнюють в повітряних силах, упали самостійно. І оця протиповітряна оборона тривала у Вінницькій, Миколаївській, Дніпропетровській, Херсонській та Сумській областях, тобто якраз у тих областях, звідки і були повідомлення про бойову роботу, і от навіть про якісь наслідки, які вже от відомо станом на цей момент. Нагадаємо, що на Сумщині так є влучання у цивільну інфраструктуру, у промислове підприємство, також на Полтавщині і на Дніпропетровщині. Всі ці влучання сталися внаслідок, ймовірно, бойової роботи, яка тривала цієї ночі. Тож бачимо, що 18 шахедів цієї ночі росіяни запустили. Буває по-різному, можуть більше, можуть менше, але тим не менше усі 100 зі 100% були знищені, тому що 12 знищили наші повітряники і 4 ще впали самостійно, тобто були втрачені. Тож дякуємо нашим силам протиповітряної оборони. Цієї ночі завдяки їм, на щастя, не маємо ні жертв, але маємо трохи потерпілих на Сумщині, у Сумах. Так, 9 людей станом на цей момент відомо, їм надається допомога. Друзі, зараз перериваємося на загальнонаціональну хвилину мовчання. Повернемося зовсім скоро до цієї студії. Але просто зараз вшановуємо пам'ять полеглих наших героїв та героїнь на цій війні. І згадуємо, зокрема, і льотчика Олексія Меса із позивним «Мунфіш», який загинув цього тижня у ході, власне, відбиття російської ракетної атаки.